Учасник АТО Василь пробув на сході України 5 місяців. За час виконання завдань було нелегко, проте завжди допомагала підтримка рідних та військових побратимів. Так, було важко, звісно. Скучав за дружиною, за сином своїм. Сином, правда, тоді було 9 місяців якраз. Так, і, ну, було тяжко, так. Психічно тяжко було. Фізично теж було тяжко. Не було так, як би то хотілося. Але все, що нам сказали, на всі того ми пережили це. Слава Богу, що повернулися живі, здорові. Василь розповідає, що більшість учасників АТО, з якими він виконував завдання, знайшли роботу і майже повністю адаптувалися. Ми продовжуємо хорошу традицію вручення посвідчень учасника бойових дій. Звичайно, кожному з вас хотілося би дати набагато більше. Но разом з тим хочу сказати, що оцей документ дає відповідні пільги, дає відповідний статус, який вже буде закріплений за вами, поки ви живете. Під час урочистого вручення посвідчень виступив зі словами подяки голова ветеранської організації «Загону», який згадав прикордонників у далекому 1941 році. Безсмертною славою покрили себе пограничники. Вони дрались рукопашною. І тільки через мертві тіла враг мог продвинутися на восток. Заставу можна було обійти, окружити, уничтожити, лишитися став. Не можна було принудити здатися. Так сражались пограничники. Ви послідователі наші. Спасибо вам. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».